Дівчинка дуже гарна, розумна, маленьке сонечко і ангелочок, мама гарна, дітки гарні, батько, зараз він в такому стані, що не передати. Тому це жахлива трагедія. У школі номер 79 досі не можуть відійти від шоку. Від наслідків звичайної ГРВІ вихідними раптово померла їхня другокласниця – 7-річна Мирослава Демчук. Ще в п'ятницю, кажуть вчителі, дівчинка сиділа за партою без жодних ознак хвороби. Коли у п'ятницю дівчинка була, Мирослава, на заняттях, вона не скаржилась, вона була активна, ніяких скарг, там на головка чи щось болить, не було. А вже в понеділок їм повідомили страшну новину. У Мирослави раптово зупинилося серце. Ані однокласники, ані вчителі досі не можуть стримати сліз. З нею не було ніяких проблем. Вона позитивний ребенок во всьому. Перший урок, я ж вам говорю, він пройшов у нас в слізах. Дуже тяжко. Плакали. Тому що вона нікому плохого нічого не робила. Батьки загиблої дівчинки у шоковому стані. Родина готується до похорон. Бабуся каже, онука згоріла буквально за добу. І школу, і за школу, і на танці, і на англійській, і ребенок умниця, це ангел, ангел. Сказали, вірусна інфекція. Ми за сутки ребенка потеряли. Дідусь Мирослави розповідає, зле дівчинці стало в ніч з п'ятниці на суботу. Температура піднялася за 39 градусів. Батьки викликали швидку. Медики збили жар і поїхали. Утром стало плохо, вона тяжело розмовляла. І яка-то у неї була задишка так. А вже наступного ранку дівчинка померла на руках у батька. Госпіталізацію, твердить дідусь, швидка навіть не пропонувала. Первая скорая помощь вообще ничего не сказал. И в больницу не настаивали? Нет, не настаивали, они даже не предложили. Центральная підстанція швидкої допомоги Кривого Рогу. Саме звідси бригада і виїхала на виклик до хворої дівчинки. От тільки медики тепер наполягають. Батьки самі відмовились від госпіталізації. Ба більше, кажуть, під відмовою поставили власний підпис. Залізний аргумент медики не приховують і демонструють на камеру. Титульна частина. Діагноз фельдшера ОРВІ фарингіт 39,6 і дві підписи. Відмовляюсь від медичної аналогічної підписи, один в один. Єдине, що можу сказати, по розвитку самого состояния, напряме осложнення грипозної або острої вірусної респіраторної інфекції клінічно не укладається дана тема. Все буде звісно на основі вже патологоанатомічного вскриття. За фактом загибелі дитини у поліції вже відкрили кримінальне провадження. А от хто винен у раптовій смерті і від чого саме миттєво загинула школярка, мають показати результати експертизи. На сьогоднішній день проведено вскриття дитини. Уточнено тільки, що це непосередньо причиною була легочно-сердечна недостатність. А діагноз окончательний буде тільки не раніше, ніж через 2-3 тижні. Наразі клас, де навчалася Мирослава, закрили на карантин. Саму ж дівчинку сьогодні поховали. У батьків залишилася менша 5-річна дочка. Нині родичі нікого не звинувачують, просто хочуть зрозуміти, від чого так миттєво могла померти абсолютно здорова дитина. Вскриття може покажуть, якщо там все правильно скажуть. Просто хочемо знати і все.